Зі своїм обранцем виборець може сконтактувати у соціальних мережах безпосередньо під час зустрічі або звернувшись в громадську приймальню. Щоб переконатися, працює цей механізм чи ні, ми навідались у місто залізничників Коваль у приймальню нардепа Степана Івахіва. Програма «Дорогі депутати» завітала до міста Коваля. У приміщенні, яке знаходиться у мене за спиною, знаходиться громадська приймальня народного депутата Степана Івахіва. З якими проблемами звертаються сюди люди і як на це реагують представники нардепа, зараз дізнаємося. Є така програма, може знаєте, «Дорогі депутати, Волинь». Ми на різні теми працюємо, зокрема, сьогодні хочемо до вас, заїхали по дорозі, поспілкуватися, це ж, я так розумію, приймальня, та випускник приймальні. От, і поспілкуватися про вашу роботу взагалі, ну, як працюєте, що, в якому напрямку працюєте? Ну, я не буду з вами інформувати. А чого? Ну, ви ж... Я звичайно виборець, приїхав з вами поспілкуватися, яка різниця? Ви людей зустрічаєте, ви ж безпосередньо з ними спілкуєтесь. Ми про це і хочемо спілкуватися. Треба людей запитати. Ми поки тут нікого не бачили. Ну от почекайте, посидіть, прийде людина на прийом. Але ми і вас хочемо послухати, ми з ними обов'язково поспілкуємося, якщо вони прийдуть. Ми нічого такого питатися, що не будемо якогось, що за межі вашої можливості виходить. Я вас розумію, але я не уповноважена давати інтерв'ю. А хто уповноважений? У нас є народний депутат, який виконує помічники. Ну, його важко, на жаль, зловити. Помічники є. І от з ними спілкуйтеся. Побачить, я розумію, що ви фотографуєте і ви ми знімаємо. Я все бачу. Я все розумію. І мікрофон ви мені наставили. Я не приховую, що ми знімаємо. Дивіться, але теж дуже дивно, бо ми були і в Мартиніка приймальні, скільки разів ми були, і в інших депутатів. І нас приймають спокійно, люди спілкуються, а вас якось закрито. То ви нічого не хочете розказати про роботу в приймальні? Ну, що вас цікавить робота приймальні? Розкажіть, ну, скільки... Громадська приймальна працює щоденно з 10-ї години до 15-ї години, крім вихідних. А з якими проблемами люди приходять? Люди приходять з різними проблемами. І депутат намагається їх якомога вирішити ці питання. Питання більш матеріального плану. Люди збідніли, нижчі люди. Просять на лікування, просять на іншу матеріальну допомогу. Над чим не працює депутат наш? А можна якось виділити все одно ці теми, ну, наприклад, там тема атошники, можливо, приходять, чи можливо там цілі люди приходять. Ну, якісь такі теми, про що конкретно просять люди. І приходять атошники, атошникам допомагає центр, який працює без центр, який безпосередньо Степан Петрович, його помічник по центру АТО працює постійно. Всі звернення, які є письмові, усні звернення. Це є усні, а письмові звернення реєструються, відповідно йдуть на розгляд депутата. Депутат є якийсь відсоток, ви можливо підраховували, скільки людям допомагає, а скільки лишається. Ну, взагалі, як вибираєте, кому допомогти, кому не допомогти? Ну, це не я вибираю. Моя справа – зареєструвати. Там працює, відповідно, комісія, правління фонду Степана Петровича, вони приймають рішення. Вересень місяць у нас було 139. 139 людей? Місяць. Але це разом. І письмові звернення. Ну і це знову ж таки тільки Коваль і Ковальський район. Ну, декілька людей є з Раднівського, є, попадає з Старовижівського району. Ну, одна людина. Просто їм можливо десь сюди ближче їхати, або може просто по дорозі вони тут у Ковалі опинились в лікарні і відповідно прийшли і попросили. А з якимись законодавчими ініціативами, пропозиціями менше приходять? Чи взагалі приходять? Ну, були такі питання, щоб Степан Петрович допоміг на рівні Верховної Ради. Оці зміни в комунальних послугах, особливо пенсіонери, вони не вдоволені. Та й всі люди не вдоволені, тому що у них які заробітки. От такі рішення приймають. Приймаються рішення якось юридичного плану. Це річ. Переважно люди збіднілі, вони просять допомоги. Це переважно. Два рази в місяць обов'язково в цій приймальні приймає помічник Степана Петровича і юридична служба. А взагалі люди, ну, як ви вважаєте, знають, що є ця приймальня, ну, чи якось погано виформовується? Ну, чому ж не знають? Ну, звичайно, вона тільки як і відкрилася, вона
була опублікована в пресі, що працює така приймальна з такою адресою, графік роботи, все відповідно було оголошено. То люди б і не йшли, якби вони не знали, що вона не працює. У приймальні нам сказали, що ковальчани знають про її діяльність. Чи це правда, зараз дізнаємось? Знаєте ви, де у вас тут в Ковалі знаходиться приймальня нардепа Івахіва? Чи взагалі є така приймальня, знаєте? Ну, здається, вона була в будинку вчителя, де ми заходимо поряд. Настільки я знайомий з такою інформацією. А ви зверталися десь, можливо, ну, туди своїми якимись питаннями, проблемами? Ми не зверталися. Ви не цікавилися цим питанням? Ні, бо я за нього і так голосую. А можливо, що ми звернутися з якимись питаннями, проблемами? Ну то ж то нереально, щоб помогли. А чого нереально? Бо так. А. Не знаєте, а чого? Не знаю. Певно, що я не політик, тому. Ну, можливо, з якимись там питаннями, проблемами, чи просто поспілкуватися, чи працює нардеп. Я не вірю, що хтось може чимось допомогти. Я в це ніколи не повірю. Враховуючи, що наша така держава дуже цікава. Плювати на людей повністю. А то як який ви... може Івахів допомогти? Нардепа Івахіва? Не знаю. А не цікавилися, чи не знаєте? Не цікавився, бо в мене зовсім зараз другі проблеми. Ну, а як? А де? А в Лондоні. Ага. Ну, ми, наскільки знаємо, це там в будинку вчителя, бо ми там тільки що були. Ось там. Ну, там, там був виборчий штаб його. Ні, не знаю, не зверталась. Хоча Івахіва знаю. А... І голосувала за нього. Вважаєте, як ви можете взагалі його діяльність як нардепа оцінити? Позитивно. А в чому цей позитив проявляється? Піклується, піклується про народ, про своїх виборців, допомагає, захищає. А як допомагає? І як допомагає? Допомагає і матеріально, і допомагає словом. Івахіва я знаю, він тут був хорошим депутатом. Він дуже багато зробив перед тим, як балотувався в депутати. Очень хорошо поднял школы, сделал ремонты для домов, так. А в основном в школе очень много помогал. Ну, прежде, площадки делал и так далее, и тому подобное. Вот я только что могу. А так, в общем-то... А потом же, после того, как он стал депутатом, что-то сделал? В общем-то, я его никогда не слышал, не видел. А взагалі, что сможете сказать, ваша думка про деятельность Ивахева как нардепа? Як народного депутата, я рахую, що завдання народного депутата – це створювати закони, створювати такі умови для того, щоб правильно функціонувала держава. Те, що він характерний і відомий своїми багатьма такими жартовними вчинками, це також загальновідомо в нас на Маковичі. І багатьом дуже людям він допомагав. Але все ж таки я стою на думці тому, що депутат повинен творити закони для того, щоб люди самі собі змогли і економічно, і політично зростати. Поки що в нашій державі складається так, що депутати самі стараються зрушити з місця матеріальну якусь складову держави. Ну, на жаль, поки що характерна така ситуація, що доводиться депутатам просто-напросто купляти вікна, купляти ще якісь-небудь інші матеріальні засоби, допомагати конкретним людям. Але це не справа депутата. Ми повинні перейти до більш, скажімо, вищого щабля вже такої парламентської діяльності народних депутатів. Але це більш залежить від виборців чи від депутатів, я вважаю? Ну, тут загально тут комплексний підхід. Зрозуміло, що зубожіння народу на такому рівні знаходиться, що вони просто-напросто не в змозі навіть і осягнути, і зрозуміти, як повинна функціонувати державна машина, як повинна, які завдання депутатів. І тому люди на даний момент з вдячністю сприймають те, що подають їм, але це замкнутий круг, так вічно бути не може. Депутат не може сам підняти, допустим, той чи інший регіон, чи місто, чи область своїм ресурсом. Я вірю в совість. Но по ее закону я больше лба не расшибу ни об одну державную икону. Философ?
Це ковальський філософ. А як ви взагалі оцінюєте діяльність нардепа, Івахіва як нардепа? Ну, я чую, що він вікна в школі ставить, там, але чи щодо коштує і де він такі кошти бере. Це не свого карману, однозначно. Зробив багато. Зробив багато, а що це? Ну, по благоустрою, по обладнання майданчиків дитячих. По тому, що встановили вікна, двері, особливо в школах, де це багато що значить. А його діяльність нардепа в Раді, як законодавця, щось ви знаєте про неї? Ну, голосує він по-різному. Були часи, коли дехто ці його голосування сприймали не дуже добре, бо вони були співзвучними із голосуванням партії регіонів. Але він поступово виправився. І зараз багато працює як волонтер. Ну, виправдовує надії. Але з часу треба міняти. З часу треба все міняти. Якщо ми будемо вже національно, станемо справжніми українцями, ми будемо не куплятися за гречкою пшоном, а будемо дивитися на конкретні дії. А мають такі закони бути, коли держава і бюджет і весь спрямований на те, щоб життя стало краще.